90-ті в Одесі серед білого дня. Невідомі на двох автівках під час руху заблокували власника елітного позашляховика «Лексус». Вискочили, почали стріляти у повітря і бити затоновані шибки. Тим самим змусили власника вийти з авто. Тут же з заднього сидіння забрали сумку з грошима, сіли по автівках і швидко зникли. З'ясувалося, що нападу зазнав валютник, який працює на одному з одеських ринків. Невідомі поцупили у нього 300 тисяч гривень. На місце одразу прибули міліціонери. В місті оголосили план перехоплення, але поки що нападників не знайшли.